Сьогоднішнє свято неможливо сплутати з іншими. Коли ще буває куття, вертеп і коляда? Цей день народження святкує весь світ. Вітаю вас з Різдвом Ісуса Христа. Христос рождається. В Україні християни східного обряду Різдво святкують 7 січня. Тоді закінчується 40 днів різдвяного посту, а 6 числа у кожній християнській родині відбувається велике таїнство – Свята Вечеря. Перед Святою Вечерею господар обов'язково годує всю худобу. Щоб зрозуміти традиції Різдва, зазирнемо в історію свята. Народження Ісуса Христа – велика подія для всього світу. Ісус у перекладі з єврейської означає «спасіння». Христос був посланий Богом на землю задля спасіння людства. Від народження Ісуса починається відлік нового часу. З цього дня плин часу розмежувався на 2 епохи – до народження Христа і після народження Христа. Мати Ісуса Христа, Марія, та її чоловік Йосип жили в Назареті. Вони прийшли до Вифлеєму на перепис населення. Оскільки у місті зібралося дуже багато людей, вагітна Марія та Йосип не змогли знайти місця для ночівлі. Тому заночували у печері за містом. Там Марія і народила Сина Божого. За те, що худоба в стаєнці гріла своїм диханням маленького Ісусика, тепер її завжди першою годують перед Святою Вечерею. Першими до немовлятка прийшли пастухи. Потім прибули 3 мудреці з різних сторін світу. Про народження Спасителя їм сповістила Вифлеємська зоря, яка засяяла в ту ніч. Звідси пішла традиція прикрашати зіркою ялинкову верхівку. У середині зими наші предки святкували початок нового хліборобського року. З прийняттям християнства це свято отримало новий зміст. Тепер Новий рік для українців і християн усього світу починається з Різдва Христового. На різдвяні свята по домівках ходить вертеп. Актори переодягаються в костюми ангела, пастушків, царя Ірода, воїнів, 3 царів, смерті, кози, інших персонажів. Не пастухи, не багаті. І розповідають людям про народження Ісусика. Хочете нам розпочати? І новину вам сказав. Так як Бог обіцяв про батька. Пророки говорили, що народиться Спаситель і Цар на землі і на небі. І вічне блаженне життя. А тим краєм тоді правив цар Ірод. Весь світ не зоселився. Син Божий народився. Я ще маску прицікаюсь. Він налякався, що новий цар зазіхне на його трон. Наказав знайти Ісусика і знищити його. Здогадались шукати Ісусика в стаєнці і оминули його. Головною з 12 страв на святвечір
є коття. Всі страви пісні. Ніякого жиру, яєць чи молочного. Я вже казала, що то останній день посту. Звісно, що такому величному святу присвячено сотні ікон. Одна з найбільш давніх – Різдво Христове у Київському псалтирі 14 століття. Богородиця на іконах у багряній одежі, а то царський колір. Марія є царицею неба і землі. Маленького Ісусика зображають у чорній печері. Печера – це символ гріху, від якого він прийшов людей спасти. А ще на святвечір і Різдво українці колядують. Коляда – то такі пісні, які переповідають про народження Ісуса. Пане, пане, господарю, пусти нас до... Колядують і маленькі, і середні, і старші, гості й господарі. Господарю, заколядувати. Також на коляду виходять церковні братства. А як гарно колядують у Жовківському монастирі Різдва Христового. Ви ще там не були? Ну то я розкажу про нього. З'явилась святиня майже разом з містечком Жовква. Згодом добудували монастир. Тут була бібліотека і виходив журнал «Місіонар». Була тут іконописна школа. Всередині церкву розписував Юліан Буцманюк. Художник зобразив на стінах славетних українців Андрея Шептицького, Йосафата Кунцевича, Мазепу, Сагайдачного та багатьох інших. Вперше вишиванки з'явилися у церковному мистецтві. Пастушки у сцені Різдва в жупанах із сопілками. Мудреці – козак і князь. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. А я казала, що гарно колядують. Христос рождається. Славімо Його! Свят Бог народився, людям об'явився.